Всім привіт! Продовжуємо грати в Платиновому Вересі. Як бачите, снігу тут дофіга. Це ще не найгірше. Да. Тут конкретні сугроби, зате є піпішка. І давайте, мабуть, згодуємо її гастрадоном. Музика тут зачутна. Тому що паморозки мають лише 5 піпішек. Що, як на мене, то занадто мало. Капець, ну чому тут такі сугроби огромні? Одразу чомусь згадується північ з Гри Престолів. Треба відповісти на твізу, щоб відповісти на будь-яку на згоду. Це шахтренери. Міняємо покемона. На Люксре. Що ж така висока швидкість у Голдека? Так, далі у нас Рапідаж, значить випускаємо Рампардуса. Чому такий урон великий? Він тільки не ця атака, я вас благаю. Ура, а ну хоч 30, до 39-го рівня виросли. Так, далі у нас судоводи, значить опускаємо Роузрейда. Блін, не ваншот. Погано. Та що таке урон великий? На, давай пограємо знову. Ємо сніжка. Так, тут найбільше ємар, сугроби. Так, воскрешитель взяла. Ну тут предмети були. Я вон, як бачите, все одно буду зараз тренерами битися. Блін, знову цей сраний зубет. Чого так усе ти дофіга? Я елітний боєць, але холодний я моїм найбільшим ворогом. Розумію. Якось він подорос, що порівняно з тими елітними тренерами, які були раніше. Так, давайте підлікуємо ще певно. Так, Полігон, давайте спробуємо його перемогти Сорфа. Хоч як якийсь трудом повільний. Так, давай за стараптера вилучимо.
шлиться. А так его участкова цель. Блин, вы слышаетесь? Так, помню, какая люкс рэм. Блин, все на смерть пошло. Ты бы так хорошо пошло. Тебе затягивается. Хоч порогово змогла перемогти. Трокові рівень для Гастродона. Опускаю Старптер. Ура, перемога. Але як? Я що погано б'ю? Виходить, чи так? Блін, а чого нам снурки не попадаються? Вони ж тут водяться, ні? Так, тут десь лікування має бути. Я повністю вдягнена, готова до всього, завжди готова до всього. Це прекрасно, блін, Тропіус. Треба випустити нам Старптер. Та що таке урон великий? Чи ваншот ти змогла зробити, це прекрасно. Ура, розрит на 40-й рівень вирос. Да, уж хана нашій команді, якщо не підлякуємо. Так, рухаємося далі. Господи, невже не можна ніяк зробити, щоб не було так складно просуватися по сугробам? Ти новачок чи на середньому рівні? Ну, мабуть, друга. Але в мене ще значків, якби. Ну, чому не ваншот? Що ти експерт? А по мені не видно. У мене ще значки, валю! О, здається, тут можна підлікуватися. Так, підлікувалися. Тут шале. Та ж, можна було все ж таки не використовувати лікувальні предмети. А нарешті Сноувер, вибачте, не Сноувер, то Сноувер. Я ми її вбила. Я завжди граю, поки чекаю, це не практика, що тоді? Якщо це на практику, так. Перший це у нас містер Майм. Він якийсь... А, ну да, він же використав. Бар'єр. Так, далі у нас...
Залишаємо Рампардос. Мене вбивають. Значить, кличемо Старапта. Шкода, що грати в повітрі досягаємо це. 41 рівень, супер. І не будеш ти вчити аджиліті. Нафіг треба. Так, тепер Дасклуб, значить, випускаємо Люксрея. Люксрея. Так як Дасклуб... ...примарного типу. Хороша ідея. Хороша робота, це був прекрасний бій. Дякую за комплімент. Ті, хто грали, пам'ятають, що в Сноупойнті ми стикнемося з не дуже приємною людиною. Так, добрий до Ані, то гравельня. А, Мейлін. О, Конька. Хто пам'ятає це... А хто не пам'ятає це гімлідерка бойового типу? Ти, мабуть, йдеш в Сноупойнт. Я теж туди прямую. Якщо я використаю політ, то я туди... Долечу запроту долечу, але я вирішила потренуватися в ходінні. У мене без... А я взагалі без проблем. Так як я був зонішним легковдянином, мені холодно... Апчі! Але пофіг. Мені не холодно. Ну що, я аж продовжуватиму. Будь ласка, бережи себе. І ти теж. От воно. Ну, такі каратисти, як Мейлін. Це нам холодно. Тут холодно, а... Мені холодно, але це ніщо порівняно з вогнем в моєму серці. Ти на себе подивися, ти дуже тепло вдягнений, не те, що ми. Так, селекта без. Блін, як він більше половини хп у нас відібрав. Хоча Рампардос на 40 рівень виросли. Так, тепер Магмар. Випускаю Гастрадона. Блін. Треба вже статусом розкидуватися. Твоє серце пилає, як я так тепло, так тепло, як моє. Так, що тут у нас далі? Господи, мать вашу, жінщина, яка хрень. Так, знайшли синій осколок. Дощі, коли дощить, я відчуваю себе сильно, але коли починає сніжити, то я щас, дуже щаслива в будь-якому стані. Це про... Ой, от якраз смертика мілашка. Ешек, не дивно, таку, от такого спіймав. Ходячий трикутник. Але цей стан не дуже хороший. Господи, тут навіть нічого не видно. Ні, ото без проблем пройти, але мать вашу, це складено. Ну як, не складно, не зручно.
чи ніндзя. Ух! Ти хор... О, тебе прекрасний лірик, якщо ти мене знайшов. Ну, хто знає. Блін, тільки не контузія. І щастя, це голба тут не допомогло, але він, падла, вижив. Ми звільнилися від контузії і його вбиваємо. А ти також є моєю слабким місцем. Даж бути дивно для Ріола вилоплятися в таку метіль. Я покажу техніки, які я навчився в школі сноубордингу. Походу урон проти камня проти трави нейтральний. Раз все одно супер ефективний. Але треба все ж таки було використати вогнемет, який має почетверну зверхність. Не можу повірити. А ти повір. От що тільки тренерів на такий великий галявий. Господи, хто, блін, придумував це? Схаменіться, геймфрікери. Чек вас там. Так, залізо. Так, знову надо такого найменший захист. Найменший захист. Руз рейди, як недавно Гримпардус слабкий захист порівняно. Завжди мене цікавило, що ж там за деревами. О, давайте ще з цим ніндзя будемо битися. Тут такі, проживе кілька кланів ніндзя. Ти з клану Іга чи з клану Коя? Я хазу, за кого я клану? Такий малий з коробком. Далі у нас Гулпот. Закидаємо його каменями. А чому він вижив? Чесно кажучи, я не ніндзя. А хто? Косплеєр. Як мило. А десь тут ще хемка валяється. От, Аня, це град. Град нам не потрібен, бачите. О, хемка ось тут. Така просто хемка, але вона завжди в кінці, ближче до кінця основного сюжету. Що я вважаю дуже дивним. Головне, Дані, я здалеку бачить інші лише облазі. Я каталася на спеборденгу з моїм покемоном з тих пір, як мені 5 років виповнився. Я з спеборденгом давно не займався. Так, значить, треба поміняти.
Блін, ладно, мат не допоміг. Якого фіга вона перша пішла, ви що змущаєтеся? Так, далі у нас Глесіон. От пускай Старптор здає бойову атаку. Який приємний звук у цього звірка. Правда ж? Чого? Панночку би програли. Я тут предмети тренерів шукаю, якщо що. Ось ще одна рідкісна цукарочка. Їх на потім залишимо. Ми відчуваємо, як матінка природа через ногу. Ясненько. Вітаю. Мало хорошка. Так, тепер снизу. Але вона крижаного типу, і тому на них не розповсюджується ефект граду. Блін, я відчуваю холодний смак твоєї сили. Дякую за комплімент. От реально, хочете підняти собі в цьому оцінку, пограйте в покемони. А чого? Головне, що цікаво, зсередини видно, що... Світло горить. Тут можна Іві в облишена... еволюціонувати, як бачите. Потеться моє поруч зі сноупойнтом. Блін, який ємерний. Блін, знову воно лізнуло, падло. А, ми з нею вже палися. Походу тут нормальна дорога. Я заложено того, куди я йду, я вдягаюся легко. Кія! Вітаю тебе. Яка прикольна атака. Серед поширення для Кастрадона. Ні, не будеш ти цього так вчити. Це те ж саме, що сьов. Тільки коричневого кольору. І земляного типу. Але цікава атака. Так, і третій покемон у нас. Ріола. Апші! Як цікаво, як вони чхають одразу ж після проску. От ми діло залишилося.
таке враження, наче вона ховалася. Бо що там хочеш, щоб побитися по покемонів? Вона тебе взяла і змерзла. Вона мене так страдала, чи від Кірлія. Яка іронія. Так, а на бунірі взагалі ловили? Ні, давай я слышу люксрей. Ура, 41-й. Так, свайлик. Ой, це спіймаємо його. Я не хочу подолуватися. Ще не шо кострадуна, господи. Він розри такого фіга ти його вбив. Тобі не треба було його вбивати. О, ей, конька, ти не тільки дісталася, ти занадто повільна нас. Ох, мене конька. Бачиш, як тут влаштовані камені? Ти не зможеш забратися, та поки ти не переможеш гендера Смолпланта. Ну добре, команда, гей, я йду про тебе бій. Удачі тобі, але ми всі знаємо, що він просто. Найпівнічніша точка, найпівнічніша, ніж Батлеразорт. Такого фіга ти його вбила. Скажи мені, будь ласка, нафіга ти його вбила? Нафіга ти його вбила? Вже другий критичний поспіль, а коли критичні потрібні, то критичних немає ніколи. Розмізель. Ну хоч вона вижила. Здорово, спробуємо снізали по оспіймали. Основер. Дубль 3 чи дубль 2? Яка метля атака? І знову ми поспіймали супер. Добре, спробуємо ще раз спіймати Свайнобу.
На щастя, вона не померла. І звайно, ми теж спіймали, ура. От ми дісталися сноупоінта. Молодя трохи нагадує тему лавандового міста. Як бачимо, дофіга тут снігу. Дуже багато. Тут живе ця сука. Пане ім'я Мінді. Ні за що не погоджуйтеся. Це розвод. Посилайте цю бабу нахер. Справа в тому, що Гінгара в лісі Найс Хантера. Якщо йому дати, якщо його обміняти, але прикол у тому, що... А тут Раджа Гігас. Але вона дасть, але он її Хантера, є камінь, який заважає йому еволюціонувати. Це не то. А от Покемон Центр. Оп, Мейлін. Приткунька, ти йдеш проти лідерки. Я теж сподіваюся скоро зустрітися з Кендіс. Але я спочатку тут зікаюся, до речі. Кендіс, спеціалістка з крижаних покемонів, і моя схоплюся Кендіс, вона така розумна, вона хотіла спрактикуватися зі мною для того, щоб вивчити бойовий тип. Так як крижани та поганий проти бойового. Добре, давайте підлікуємося. А, от ще предмет пропустили. Ультрабол, ультрам'яч. Ми не можемо відлялити. Та, наче остроболь тут. А, і нарешті у нас вилопляється Ріолу. І не будемо його ніяк називати. Так, і для того, щоб прискорити процес, я спеціально покинув межі міста Сноупойнт. Тепер давайте, певно, повернемо в нашу команду нашого Інфернейта. А вже в наступній серії будемо битися з Кендіс. А чо псайдака тут залишили самого Алю? Хто качечку залишив, падли? О, якраз інфернейп тільки на 39-му рівні. Всім дякую, гарного дня, до побачення.